продовження варіанти, так. Я переймалася на тому, що родинавство є основною формою висловлювання. І школа як традиція заснована на передачі творчого досвіду особистості. При цьому згадується, як українські напівпрофесійні традиції навчалися палися Ліна Латуї, нашим хлопчики. 5-7 років навчаючись, переймаючи репертуар, подозрювали мешкання вчителя разом. Суттєво було все. Побутове оточення, усна форма передачі традиційного репертуару, особистість учителя, а найголовніше – його ставлення до життя. Так, в умовах усної творчості школа з'явилася функцією заохочення до традиції самопісення через традицію. А тепер спробуємо подумки порівняти сьогоднішні практики дистанційного навчання та інші види відокремлення вчителя від учня із сенсом усної передачі, знань, вмінь, відчутті, особливості світобачення в усній традиції і творчості. Домуравського. Я зупинюся на своїх спогадах і роздумах з цього приводу. Багато чого, майже все написано в книзі і було в спогадах інших людей. Пригадую наші репетиції в 36 класі. Прийшли. Просить модель світобачення. В його першому звуці, вже на строїці хору, відбувалася його модель світобачення. Найважливіше було поява звука в хорі. Сиділи, стоїть Муравський перед хором з камертоном. Всі поступово після перерви стихають. В 6 класі зосереджується, і ми вже всі були налаштовані, чекали, коли піднятися той самий звук. Чекали, і не помічали, який вже раз підряд не помічали, коли з'являвся звук у хорі, перейшовши від хормейстра камертон. Мурмурантою, казав Павло Іванович, не камертон інструмент настроював, а настроював, передавав, як подих, сам маестро. І це вже було духотворення. Вже є оця духовна планка, і що там не відбувалося в класі, біля шахи десь був лисенко, який завідував нотами, щось там перекладав, щось падало, якесь пірнання було, побудову реальність, там десь ці скрипіли, чи таке інше. Але весь хор вже був настроєний муравським камертоном, і ми вже були вже іншому вимірі. І от і внутрішнє відчуття звуку, бажаної інтонації, її забарвлення, духовне в звуці, виходило назовні, ну, порівнюється, як у мене, як пара стоїть з землі, як народження світла, обережно, зосереджено, лагідно, як своє внутрішнє я, Муравський, передавав цілене відчуття через звук свого світобачення, саме людини нашої етнічної традиції. І згодом я прочитала дослідниці Сергієвої. Саме на етапі роботи над звуковим ідеалом яскраво виступає творча приналежність диригента хормейстера до цієї чи іншої виконавської традиції. Взагалі, у 20-му сторіччі означено спробами зрозуміти смисл звуку як художнього феномену відтворити його у виконавському процесі. В сучасному мистецтві розвивається етнографічно-культурологічний напрямок включення звуку, дослідники цікавляться специфічним характером звуку від світових цивілізацій, Казарента, Бенч, інші, розуміючи звук як феномен культури. Отримані знання означали нове відношення композиторів, музикантів до вчених до звуку як художнього виміру людського буття. Для виявлення звукового ідеалу хорового колективу для дослідників важливі такі характеристики, як тембр муравський, звертав це особливо увагу, динамічний діагноз звуку, вокальні прийоми звукового видобування, відповідно. Звуковий ідеал пов'язаний з критеріями гірного художнього повноцінного звукового видобування, звуковидення з традицією виконавського мистецтва. Знову ж таки цитую Ольгу Григорівну, у живому виконавському процесі, до речі, це думки співпадають моїм, в виконавському процесі загальним
підспівності виявляється ви через звуковий ідеал національної культури, який надає співу специфічності та неповторності. Не володіючи цим звуковим ідеалом, диригент не спроможний сягти глибину власної культури, а тим паче вивести на світовий рівень. Сторінка 11. Оскільки внутрішня форма вбирає в себе звуковий ідеал, то він постає як чуттєво-інтонаційний образ уява, сутністю якого є морально-естетична цілісність особистості виконавця, як носія духовної традиції. Робимо висновок. Звук необхідно розглядати як повноцінний експресивний засіб та функціональний монетизаційний феномен, що може бути генетичним кодом певної цивілізації та вразити певний мир світу. Викладаючи всі дисципліни, пов'язані з фольклором у себе на кафедрі, я згадала, що в цьому ж прослі можна назвати ще й статтю Зіцовського «Артикуляція російської». Артикуляція як знак етнічної культури. Там йдеться про артикуляцію автентичної кисельності. І дуже цікаві приклади, ну, за браком часу я не буду зупинятися. В цьому ж рослі думки Савельєва найбільш суттєво на виконавський стиль впливає особистість художнього юнака, саме музичний темперамент, права школа, відчуття звуку. Наступна думка. Інтонаційна модель формується в уяві людини Франця. Це саме той момент, який ми ловили в хорі, ми знімали. Він з'являвся. Сутність музичного мислення розкриває визначення відображення в інтонованому звуці моделі світобачення митця. Ось митець із Дмитрашківки, митець Кулик із Решетилівки, і їх світобачення через відчуття, через звук, ось початок особистості, початок цієї традиційної нашої школи. Далі я можу розказати коротко про те, як, до речі, я привезла рукопис Муравського з його підписом. Це Філімська Сковороди. Ось на останній сторінці тут підпис Муравського, 72-й рік, 1 січня. Оце він взимку на свята сидів, переписував всім партії. Це партія для тенора, і тут позначені кружечками ті звуки, які треба чи вище, чи нижче, і написано, чи якусь іншу рукою, що там звернено на це увагу. Це ще один момент мого сприйняття Муравського. Я взагалі була вихована Куліком, який виховувався в Московському хоровому училищі, і все було на своєму місці з фахової точки зору, і коли треба було зривати партію Муравського, я думала, я ж прийду і здав, що я ще поспіваю. І сталося так, що Муравський мене послухав, так дуже приємно каже, діточка, ще раз, ще раз. Один другий твір, і я пішла ще раз. Ну, про рукопис я сказала. Тепер я б хотілася коротко про Кулика. Тут дуже цікаві моменти, я буду фрагментарно вихоплювати, тому що не все майже нічого не написано, а дізналася я про ці факти від його дочки, яка нещодавно зараз про докторську, теж музикознавець, і такі факти. Ну, в Харкові взагалі хорову школу, якщо вже продовжувати про школу, хорова школа починається, Кулика починається з хорової кафедри, на якій він викладав з 1961 року. Кулик 37-го року народження. Родився в селі Решетилівка. Дуже цікава історія його сім'ї. Його мати розкулачувала його батька, і таким чином відбулася сім'я. Ось в цій сім'ї народився Кулик. Їх таки вигнали з будинку, вони десь в Решетилівці знімали хати. І малий Юрій Іванович в 43-44 році сидів з гармошкою біля хати і співав все, що знав. І українські пісні, всі побутові пісні співав. Для кого? Для себе мав гарний голос. І для війська їздив. Німці то туди, то сюди. Наші то туди, то сюди. І йому давали щось поїсти. В 44-му році Свєшниківська комісія, як завжди, приїздила на Україну для того,
того, щоб вибирати найкращих класів українських хлопчиків для свого правового училища. Перший раз бабця не дала, сказала малий. Другого разу через рік вже дала. І поїхав Юрій Іванович з Решетилівки до Москви, до училища Свєшникова. Треба сказати, що фахову освіту здобув прекрасно. Проте між рядками розповіді дочки читається, знаєте, така майже військова, щоб не сказати, гірша система, яка не дозволяла шаг вперед, шаг назад і так далі. І Юрій Іванович навчався в армії фахівців, там є ті, які мали там підручники, за підручниками Мюллера і так далі. Гарно освіту отримав, але і збирався вступати вже до Московської консерваторії. Проте відбувся цей випадок, його незаслужено образили, підозрювали. І він поїхав назад до України, до Харкова, в Харкові була получена дуже гарно. Отримав освіту в консерваторії, займався Бриченко, самоположника, як пишуться наші видання хорової школи. В Харкові, для Нерошникової, яка була першим кандидатом наук на хоровій кафедрі. І Юрій Іванович запросили ще в першому році бути керівником пісню, української пісні філармонії. Ну, про те, що така, що такий хор української пісні філармонії ще в першому році, ну, це окрема розмова, тому що я досліджувала паралельно з магістерською роботою, як відбувалися справи з хоровою культурою у Сумській області, починаючи від кінця 19 століття, аж до сьогодні, що ми маємо з цими народними хорами, як це відбувалося. Так ось, Юрій Іванович відразу прийшов на виконавську роботу, був здібним і пройшов від асистента до проректора з навчальної роботи. Спочатку асистент своїм баченням хорової справи, він робив новий репертуар студентів, він робив новий репертуар у місті, уявіть собі, репертуар хорів, самоз'явних хорів, які співали лозунги, здравиці і так далі, і так далі. Моцарта не співала, звичайно, а Юрій Іванович навчений цим, і його завданням було